Нав'язана Росією війна негативно впливає не лише на екосистему України. Якщо руйнується природна рівновага в одній геолокації, це обов'язково відчує і інша. Тобто екосистеми всієї Європи, всього світу. Вони сьогодні потерпають від вибухів, обстрілів хімічних заводів і вигорілих лісів. І далі про це поговоримо із президентом Асоціації професіоналів довкілля ПАЕУ Людмила Циганок в нашій студії. Я вас вітаю, пані Людмила. Тож, ми фіксуємо, ми бачимо прильоти, ми бачимо те, що йде дуже-дуже велика шкода для екології в Україні. А як це впливає на світову екологію? Ми можемо зараз вже оцінити масштаби біди. Так, насправді Україна є лише невеликою частиною величезної екосистеми, і планета – це наш спільний дім. Недаремно, коли я розповідаю про проблематику в сфері довкілля, я наводжу такий дуже показовий приклад, коли руйнується стіна несуча в будинку. Хтось може висловлювати стурбованість, хтось може активно цьому протидіяти, а хтось може байдуже, просто це почувши, пройти повз. Але що буде далі, якщо кожен із мешканців цього будинку знесе таку стіну? З часом цей будинок впаде. Проблему визнано. От ця осінь і взагалі 22-й рік, він показав, що руйнування екосистем – це не просто проблема однієї країни. Ви вірно зазначили, в Україні руйнується довкілля, і це вкрай небезпечно. Але що відбувається на рівні планети? Страждають всі. Ну, планета – єдиний організм. Якщо руйнується десь щось в одному місці, обов'язково наслідки відчує будь-яка країна світу, будь-який мешканець. Кліматична криза невідворотня. Вона вже не просто звучить десь з якихось гасел чи з якихось форумів. Справді, Україна володіє понад 17% всіх лісних масивів Європи. Війна цю кризу ж наближає? Війна цю кризу безумовно пришвидшує, тому що дуже дивно звучать заяви глобальних світових політиків про те, що ми збираємося зупинити зміни клімату, беремо зобов'язання до 2050 року скоротити до нуля викиди в атмосферу СО2, що спричинює власне зміни клімату, а з іншого боку розпочалася тотальна гонка озброєння і, скажімо, викиди від армії Сполучених Штатів Америки, вони перевищують викиди СО2 в трьох країнах скандинавських. Ну і питання в тому, що потрібно зробити, щоб зрештою був фінально той результат, який всі декларують. Потрібно об'єднати зусилля. Як пов'язана це? Як пов'язана збільшення озброєння в світі, збільшення чисельності армії із довкіллям, із екологією? Що відбувається, коли йде гонка озброєння? Більше відбувається видобування корисних копалин. Ну, безумовно, армія – це використання викопного палива, що в свою чергу породжує зміни клімату. Тобто, якщо країни світу відмовилися від бажання нарощувати видобуток вугілля, якщо законсервувала Європа до початку війни теплові електростанції, які забруднюють атмосферу, і весь світ задекларував декарбонізацію, то що зробив 22-й рік? З одного боку, в Україні знищена величезна кількість потужностей відновлюваних джерел енергії. Тобто це той крок, який робила Україна для того, щоб замінити традиційні джерела енергії, традиційну генерацію на більш чисту. А з іншого боку, на світових самітах продовжують звучати заклики до декарбонізації, і нарощуючи армію, нарощуючи військові потужності, продовжують видобуватися посиленими темпами нафти та газ, і ми бачимо цьогоріч, Європа і Німеччина в тому числі розконсервовує брудні електростанції. Чому? Тому що потрібна більша кількість енергії в зв'язку з війною в Україні, і країни мають напередодні зими підготуватися для того, щоб перезимувати. Україна може зараз розраховувати на компенсації після війни? Ну, якщо казати саме про екологію, щоб ми могли відновити все, що росіяни порушили. Так,
в сфері довкілля в Україні сьогодні відбуваються дуже часто невідворотні зміни. Чому? Тому що одна справа виправити ситуацію, яка сталася, якась аварія в невеличкому масштабі, коли це тотально вирубуються ліси, їм часом це столітні вікові дерева, просто їх відновити потрібно мінімум 100 років. Це колосальне забруднення ґрунтів, це аварії на нафтобазах, які спричиняють втрату поживного нашого найбільш дорогоцінного ґрунту. Цьогоріч в Україні відбуваються ті речі, до яких був не готовий світ. Що мається на увазі? Розрахунок збитків, завданих довкіллю, Україна має можливість розробити новий механізм згідно сучасних трендів, згідно сучасних вимог. Але є існуючі юридичні інструменти, які Україна також повинна використати. Від початку, практично з перших днів початку війни, створено оперативний штаб з фіксації злочинів проти довкілля. Експерти Державної екологічної інспекції, експертного середовища, прості люди мають можливість зафіксувати факт самого злочину. Далі Державна екологічна інспекція і Міндовкілля розробляють спеціальні методики розрахунку збитків. І тут дуже важливо, щоб наші юристи, наші фахівці, згідно всіх міжнародних стандартів, змогли зафіксувати і розрахувати цей збиток. Це не затягнеться на роки? Це ризики величезні. Чому? Тому що якщо будуть зроблені помилки раптом, міжнародні суди, вони використовують факти, вони використовують затверджені методики. Тому всередині країни вкрай важливо також об'єднати зусилля, щоб на даний момент, доки Збройні Сили України прагнуть подолати ворога, щоб на рівні експертизи в Україні ці факти руйнування були здійснені. Але коли ми говоримо про збитки довкіллю, ми не повинні забувати про те, що зафіксувати збитки – це лише половина справи. Компенсувати з допомогою міжнародних експертів – це ще якась невеличка частина, тому що просто компенсувати збиток для довкілля цього також вкрай мало. Саме так. А методик відновлення, згідно тієї ситуації, в якій опинилася Україна, їх в світі немає. Тобто Україна сьогодні може стати такою унікальною платформою, з одного боку, для напрацювання механізмів, тому що світ, він тотально загрузає в якихось конфліктах, і довкілля – це така невидима жертва війни. Тому, використавши вже те, що ми маємо як виклики, ми маємо унікальний шанс світу запропонувати можливості для того, щоб такі механізми були напрацьовані. Тобто, давайте зараз пояснимо простому українцю. На Донбасі, наприклад, до нього нагород прилетіла будь-яка ракета чи міна, в його чорнозем, з якого він годувався. Висаджував картоплю, томати, морку, все інше. Він не може зараз просто скільки років користуватися своїм городом і з нього їсти через ті хімічні сполуки і все таке інше, що принесла ця ракета. Саме так. Ми втрачаємо ключове – можливість для виживання. Як на рівні України, так глобально на планеті. Тому, коли ми кажемо про виклики, ми кажемо, власне, про можливості для наступних поколінь. Тому що наше покоління, воно вже має цю проблему. Наша задача зараз подбати про те, щоб планета залишилася для наших дітей. І справді, поруйновані угіддя, поруйнована біота, поруйновані ліси – це все те, що ми вже маємо, це вже факт. Вибухи, власне, шкода від самих вибухів, вона теж колосальна, тому що в залежності від типу снарядів виділяється різна, але вона величезна кількість отруйних речовин, шкідливих елементів, які одразу навіть можуть бути не зафіксовані, але природа має кумулятивну здатність, тобто вона накопичує цю шкоду. Ґрунти безпосередньо пов'язані з водою, з тим всім тим, що ми будемо пити, що взагалі твориться зараз на Донбасі, скажімо, в шахтних водах, що ми після визволення наших територій отримаємо, яку проблему, це не просто бентежить, це лякає, тому що це можуть бути проблеми світового масштабу. До тотальної екологічної
кліматичної кризи ми системно йшли багато-багато років, і Україна має величезну проблему взагалі з водою. Це, безумовно, спричинить, окрім фактору війни, власне, саме якість води, вона вже почала спричинювати міграцію населення. Тому що, наприклад, в Житомирській області є населені пункти, в яких просто зникла вода в криницях ще попередні роки. Тобто, що потрібно усвідомити зараз? Війна – це колосальний каталізатор всіх змін. Ну, тобто, це може стати драйвером всіх тих змін, які наболіли до цього. Чи буде зараз рішення отаке легке, яке можна дати в ефірі людям, його точно немає. Його немає в світі. Це колосальні зусилля, колосальні кошти і величезна робота науково-експертної спільноти всього світу. Сьогодні Україна має стати як лідером, зараз сприймається Україна як лідер незламності в світі, як лідер боротьби за свою незалежність. Ми маємо такий же шанс стати лідером кліматичних і екологічних змін. Але при цьому ми маємо шанси перетворитися на якусь з африканських бідних країн, так? І чекати, коли Анджеліна Джолі привезе пляшку води для дитини. От за яких умов це може статися? Це може статися дуже швидко, якщо ми не усвідомимо відповідальність на рівні кожного міста чи населеного пункту. Тому що наразі в Україні люблять перекладати відповідальність. Потрібно, перше, усвідомити, що кожен з нас, він може впливати на те, що ми маємо в результаті. Вимагати від політиків, тому що, безумовно, і законодавча база, і нормативна, і фінансова, це все залежить від тих людей, які приймають рішення. Але вимагати негайних рішень і дій – це посильно кожному. І потрібно вже сьогодні це робити? Це потрібно робити було ще позавчора. Сьогодні вже настільки ситуація критична, що якщо ви абсолютно вірно помітили, якщо ми зараз не зреагуємо, ну, зовсім буквально, що таке зміни клімату? Це коли вирубали, наприклад, полезахисні лісосмуги. Це коли висушили болото. Чи могла громада впливати на це? Безумовно, могла. Хтось пройшов повз, так як я казала на початку. Для того, щоб не відбувалася тотальна розореність земель. Україна наразі вже не настільки країна з такими багатими родючими ґрунтами, як колись це звучало в усіх підручниках. В нас колосальна втрата родючості ґрунтів. Чи може громада впливати на от таке нищення довкілля? Звісно. Але в нас наразі соціальний запит більше завжди на якісь інші речі, і тому ключове, з чого розпочнуться зміни, це усвідомлення проблеми і розуміння, що життя далі може не бути. І от коли кожен зрозуміє, що ну просто не буде води. От зараз нам війна дозволила побачити, що таке жити без енергії. І як би це прикро не звучало, руйнування брудних генерацій енергії – це наш колосальний шанс швидко. Європейці просто в цьому переконані. Ми маємо унікальний шанс швидко здійснити ту трансформацію, яку цивілізовані країни світу роблять десятками років. Ви заговорили про міграцію, про переселенців. Да, багато у нас є переселенців внутрішніх, є люди, які виїхали за кордони. Ви якось писали, що це теж впливає на довкілля та екологію. Як саме? Безпосередньо. Що таке міграція населення? Це коли люди переїжджають в інший населений пункт, і відбувається ряд дуже простих і всім зрозумілих наслідків. Збільшується використання природних ресурсів, збільшується продукування побутового сміття, ну, першочергово. Потім, коли відбулася релокація, відбувається запуск нових виробництв, це вже і нові промислові відходи. Тобто відбувається техногенне, різке навантаження на той регіон, куди відбулася релокація. Якщо пригадати наслідки Другої світової війни, в Європі внаслідок міграції населення відбувся просто колосальний промисловий перерозподіл техногенного навантаження. Це значить, що одні регіони, вони зменшили тиск на довкілля. І там, ну, природа має здатність до самовідновлення. Сказати, що щось трапиться з планетою, якщо зникне людство, з планетою буде все нормально. А питання в тому, чи буде безпечно людині проживати. Так от міграція, це от зараз те, що відбувається вже в Європі. Величезне переселення українців, чи то в Європу, чи то на захід України,
вони спричиняють нові виклики для переробки і сортування сміття, для тої кількості енергоресурсів, які сьогодні потрібні. Тому що люди, які використовували енергію, скажімо, десь в інших регіонах України, вони тепер її вже потребують в іншому регіоні. І це виклики вже безпосередньо для тих територій, куди відбулася релокація. Тому міграція населення, вона безпосередньо впливає на довкілля. І це ті речі, які також світова спільнота повинна прораховувати. Рушієм прогресу завжди була боротьба за ресурс. Так от сьогодні ця боротьба буде лише посилюватися. І боротьба за енергоресурси, боротьба за продовольчий ресурс, тому що продовольча криза – це те, на що безпосередньо впливає ситуація в Україні. І справді величезна кількість людей, мільйони людей будуть голодати, недоїдати саме тому, що сьогодні гинуть в Україні, нищать довкілля в Україні, і ворог атакує Україну. Ну, ви повернулися нещодавно з конференції міжнародної екологічної в Рімені в Італії. І там ці питання підіймалися, питання, зокрема, допомоги Україні вже зараз у відновленні екології. І ось ці питання про те, як війна в Україні впливає на світ. Що говорять світові екологічні лідери? Весь світ шукає рішення. Треба розуміти, що для світу нам болить Україна. Для світу ми наразі показовий дуже приклад, але один із тих величезних проблем, з яким зіштовхнулися всі. Тому світова спільнота зможе нам допомогти, а ми зможемо стати драйверами для змін лише в тому випадку, коли ми зможемо транслювати оцю небезпеку, наші можливості для порятунку всієї планети. Ну і, власне, що відбувається на всіх міжнародних платформах? Є усвідомлення проблематики. Так, нам, українцям, це вдається. Тобто ми доносимо небезпеку. Але треба розуміти, що викликів таких не очікував ніхто. Тому як Європа, так і Україна, так і весь світ шукають терміново в небачених раніше темпах ці рішення, тому що всі розуміють, так як було, вже не буде точно, а технології, які дозволяють більш ефективно використовувати ресурси, бути більш кліматично нейтральними, вони створюють роками. Тобто людство було не готове до цих викликів. Як швидко будуть знайдені ці рішення? Ну, є рішення, які вже давно Європа знайшла. І от на виставці, яку ви згадали, презентовано ці рішення. І з переробки електронного обладнання, яке в Україні є величезною проблемою. І з переробки металобрухту, який внаслідок війни, він також став для України величезною проблемою і викликом. І з поводження з водними ресурсами. Тобто є ті технології, які Україна може вже запозичити. І, звісно, це питання як політичної волі, так і фінансового ресурсу. Але рішення є. А є ті виклики, рішення яких потребує консолідації всіх зусиль, всіх світових лідерів. І хочеться вірити, що саме цьогорічний КОП-27 зможе такі рішення принаймні запропонувати. А далі вже питання виконання. Створюються об'єднання, створюються нові програми. Насправді, Україна має можливість отримати значні фінансові кошти, але вся Європа, весь світ хоче чути не обіцянки, хоче чути реально створені інструменти, хоче відчувати довіру до України, тому що зміна правил під час гри, вона руйнує довіру. І тому зараз все знову ж таки зводиться до питання довіри і вміння України скористатися такою можливістю. Ми вам дуже дякуємо за цікаву бесіду, дякуємо за професійну думку. Людмила Циганок була гостею нашої студії, президент Асоціації професіоналів довкілля ПАЕУ, директор Офісу сталих рішень. Дуже дякую, а марафон триває.